12 в Україні. В ефірі випуск новин на Інтері. Я Олексій Фадєєв. Добрий день. На фронті знову загострення на всіх напрямках. Проросійські бойовики активізувалися напередодні ввечері. Один український військовий загинув, двох поранено. Загалом за добу 83 обстріли, переважно з мінометів та стрілецької зброї. Ворожі атаки тривали і сьогодні. Протягом ночі окупанти обстрілювали Широкине, Водяне та Новотроїцьке на Маріупольському напрямку. Не припиняють обстрілів російські найманці і в Авдіївській промзоні. Про ситуацію під Донецьком далі Геннадій Вівденко. Пытаются к нам поближе подлезть. Потопа. Ну, для этого у нас есть свои нюансики. По чуть-чуть к ним копаемся. Бойовики не дають розслабитися. Вогонь з їхнього боку не припиняється цілодобово. Дуже работают снайпери з 12-го калібра. Ну, нам приходиться іноді відповідати своєю стрілкотньою. Усилили патрулі. Люди практично не відпочивали. АГС, це противник провокує нас на відповідь. Обстановка у тебе. На прийомі. З 12 часов працює пулемет Калашникова, модернізований. Ну, а так в основном ночью вся работает. Там может минут через 10-5 простреливают каждый раз. Через бійниці наші здебільшого спостерігають, як бойовики облаштовують свої позиції. Вночі вони знову відкрили вогонь. Андрій, а во сколько сьогодні міни падали? Часов 7 где-то, да? Ну, после нашей смены, где-то полшестого, без 15-6. Начали уже нас обстреливать позиции наши и соседние. С РПГ и автоматического оружия. Терпели, в полчетвертого немножко уже стрельнули сами. Ну, замолкли. Ну, они не любят, когда по ним стреляют. Рясні снігопади змінилися відлигою, сильний вітер із дощем, в окопах калюжі. Тут не лише тільки вогонь супротивника, але й сніг розтанув. Бачите, що робиться зараз в окопах. Українські бійці роблять такі місточки з ящиків з-під патронів, для того, щоб пересуватися по них. Ну, вона мішає як нам, так і їм. Їм же ж теж плохо від такої погоди, сепарам. Ну, в таку погоду, по крайней мере, по-пластунськи лізти где-то дуже плохо. Тише не буде, але, по крайней мере, підлазити отак от близько зовсім ніхто не буде. Щоб вийти з Авдіївської промзони, доводиться дочекатися перерви між обстрілами. Ворог веде вогонь з автоматичних гранатометів. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун та Ігор Щепет. Новини телеканалу «Інтер» з Донецької області. А тим часом сама Авдіївка знову залишилася без води. Російські найманці цієї ночі обстріляли фільтраційну станцію, яка забезпечує населені пункти по обидва боки лінії розмежування. Як повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський, 8 снарядів влучили на територію підприємства. Пошкоджено склад хлору, резервуари чистої води, фільтри та виробничі будівлі. Постраждалих немає, нині станцію зупинили. На Луганщині виявили схрон за авіаракетами. 80 боєголовок оперативники знайшли в одному з гаражів Сватового. Як повідомляють в СБУ, у бойовій ракеті стільки вибухової речовини, що за руйнівною силою вона у шестеро потужніша за тротил. Також у районі Авдіївки правоохоронці вилучили вогнемет «Джміль», який залишили бойовики після сутички з українськими бійцями. Такі вогнемети є на озброєнні російської армії, сказали в СБУ. Блокада торгівлі з ОРДЛО, закупівля ліків та Євробачення. Саме про це розпитували сьогодні депутати урядовців. Традиційна година запитань до уряду у Верховній Раді відбулася під пильним наглядом нашої кореспондентки Ірини Романової. Зараз вона на зв'язку і готова розказати про питання і головне, про відповіді, які лунали у стінах парламенту. Ірино, добрий день, вам слово.
Олексію, вітаю. Сьогодні зранку журналістів зустріла не півпорожня сесійна зала. Це вже традиційна картина для п'ятниці, коли депутати практично не приходять на свої робочі місця. Дуже мало було сьогодні нардепів від фракції «Батьківщина», від радикалів. Порожні ряди там, де зазвичай сидить «Самопоміч», але вони ще вчора в обід повідомили, що їдуть підтримувати блокаду на Донбасі. Ну, а, власне, один із депутатів позафракційний Борислав Береза навіть приніс сьогодні почекуна і посадив його поруч із собою. А в Фейсбуці написав, що почекун, як і більшість українців, чекає відвідування нардепів і якісних змін від Кабінету міністрів. Ну, а представники Кабінету міністрів сьогодні теж прийшли до сесійної зали. Вони були в урядовій ложі, традиційно звітували перед парламентарями про те, як працює уряд. Звітували три міністри – міністр енергетики, міністр юстиції та віце-прем'єр Кириленко. Ігор Насалик розповів про те, як працює енергетичний сектор сьогодні і, як він сказав, розвінчав міфи, які побудують сьогодні в ЗМІ та суспільстві про роботу його відомства. Зокрема, про те, чому Кабмін вів тиждень тому надзвичайні заходи в енергетиці. Введення надзвичайних заходів зв'язані з тим, щоб стабілізувати роботу об'єднаної енергосистеми і мінімізувати віялові відключення. Основна задача надзвичайних заходів – це зменшити генерації, які працюють на антрацитовій групі. Нам вдалося зменшити генерацію з 36 тисяч тонн антрацитової групи вугілля до 12, які діють на сьогоднішній день. Петренко розповідав парламентарям про те, як центри правової безоплатної допомоги активно надавали безкоштовні консультації минулого року пенсіонерам, інвалідам та учасникам АТО. А віце-прем'єр Кириленко розповів про те, як Україна готується до пісенного конкурсу Євробачення. За його запевненням, всі заходи виконуються по плану і всі терміни дотримуються. Я хочу запевнити і вас, шановні народні депутати, і наших європейських друзів, що Україна проведе Євробачення на високому організаційному і змістовному рівні. Також Кириленко нагадав кошторис, який планується на проведення конкурсу. Це майже півмільярда гривень. Половина цих коштів заплановані у столичному міському бюджеті, а частину організатори очікують від продажу квитків. Ну, а народні депутати свої запитання адресували не цим трьом міністрам, переважно прем'єрові, в основному про те, як проходить реформа у системі охорони здоров'я. Прошу послухати. На сьогоднішній день в лікарні поступило лише 8% від 4 мільярдів гривень за 2016 рік. Медикаментів немає. Але міністр сказала, що всі гроші виведені за кордон, вони знаходяться в банках і на них нараховуються відсотки. Чи знаєте ви, в яких банках знаходяться за кордоном наші гроші і які відсотки заробляються на них? Ми підготуємо вам звіт по міжнародній закупівлі. І в цих міжнародних закупівлях ви побачите все те, що вже було закуплено, все, що було поставлено. Дуже багато інформації, яка протирічить одна одній. Ми плануємо в березні-квітні 2017 року масштабно почати закуповувати ліки. На цю хвилину міністри вже розійшлися, майже спорожніла сесійна зала. Зараз там зачитують депутатські запити. Нагадаю, що сьогодні у депутатів короткий робочий день. Працювати вони будуть буквально ще півгодини, ну, зберуться наступного разу у сесійній залі через два тижні. Олексію. Ірино, дякую вам за докладну розповідь. Це Ірина Романова, наша кореспондентка, котра була сьогодні присутня на годині, традиційній годині запитань до уряду. Ну і судячи з відповіді, у нас все добре. На Київщині поліція вилучила партію наркотиків на понад мільйон гривень. У місті Ірпінь у схованці знайшли 3,5 кіло амфетаміну, підготовленого для продажу. У справі затримали 22-річного молодика, жителя Київщини. Чоловік виготовляв наркотики на дачній ділянці свого спільника. Там же злочинці зберігали й обладнання. Російський глід дістався Києва. Столична прокуратура виявила підпільний цех із виготовлення сурогатного піла. Правоохоронці вилучили 3 тонни косметичного лосьйону із назвою «Бояришник» російського виробництва. Також конфісковано 3 тонни горілки, 500 літрів коньяку та обладнання для виготовлення та фасування алкоголю. Тепер слідчі з'ясовують, як сурогат потрапив в Україну, шукають канали збуту та коло причетних до злочинної схеми. Нагадаю, торік у Росії від сумнозвісного «Бояришника» загинуло щонайменше 70 людей.
Проблему зі львівським сміттям досі не можуть розв'язати. Ділянка, на яку планували вивозити непотріб зі Львова, з невідомих причин не підійшла. Чи доведеться прем'єрові знову їхати до Львова і втручатися в ситуацію? Дивіться про це далі в сюжеті. Ситуація зі львівським сміттям знову зайшла в глухий кут. Прем'єр-міністр що тільки не пропонував Андрію Садовому. І спеціально приїхав до Львова, щоб передати ділянку під звалище і сміттєпереробний комплекс. Із жителями Грибовичів домовився про рекультивацію полігона. Але не потріб і нині у Львові. Ділянка в Яворівському районі під звалище меру не підійшла. Це при тому, що обирав він її сам. Я ж не можу за Львів будувати Львову сміттєпереробний комплекс. Я вважаю, що у Львова при його бюджеті розвитку 1,5 мільярда сьогодні достатньо грошей для того, щоб цю проблему вирішити. Доручення знайти примхливому львівському градоначальнику нову ділянку отримав від прем'єра і губернатор Львівської області Олег Синютка. Але і той не може добитися від мера якоїсь чіткої відповіді. Ми на сьогоднішній момент не отримали жодної офіційної відповіді від міської влади про те, що вона відмовляється від запропонованої ділянки, чи не отримали жодного офіційного висновку експертної комісії. Виглядає так, що проблема сьогодні є в небажанні міської влади вирішувати цю проблему. А Садовий ніби і не чує ні прем'єра, ні губернатора, ні обурених городян. Ми очікуємо, що найближчим часом державні органи влади покажуть нам ділянку з документами, зі всіма дозволами, де можна такий полігон облаштувати. Ми готові за міські кошти такий полігон облаштувати. Ігнорує Садовий також доручення прем'єра з рекультивації Грибовицького сміттєвого полігону, вважають місцеві активісти. Цілий тиждень взагалі не ведуться жодні роботи. Ні укріпляється дамба, ні щебнем, ні піском, не возиться ґрунт. Тобто робіт не ведеться ніяких. Ну а поки мер у пошуках ділянки, у Львові накопичуються відходи. Їх знову вивозять з перебоями, а вулиці міста нагадують смітники. Ольга Клюєва, Галина Якушка, Юрій Голубинка. Новини, телеканал Інтер, Львів. На хабарі погорів начальник одного з комунальних підприємств у Кропивницькому. $5000 здирник вимагав у матері одиначки за вирішення питання щодо приватизації квартири. Посередником у злочині був колишній правоохоронець, а нині, і навіть чомусь не дивно, активіст у боротьбі з корупцією. Обох ділків співробітники СБУ затримали під час отримання хабара. У Черкасах прокуратура оголосила підозру начальнику міського управління зовнішньої інфраструктури. Його звинувачують в організації злочинного угруповання та привласненні бюджетних грошей, які мали би піти на ремонт та облаштування доріг. Проте чиновник твердить, справа проти нього замовна. Станіслав Кохарчук намагався все з'ясувати. З весняною відлигою поплили Черкаси. Міська зливна каналізаційна система ледь справляється з потоками талої води, хоча її нещодавно і ремонтували. Усе серед місця у величезних калюжах. Дороги, ті, що старі, не латані. Там, як дивишся, всюди є лівньовочки. Але вода ніколи туди не стікає. А на нових, там, де вже вони зроблені так, як треба, стікає куди треба, але нема куди. Нічого дивного, кажуть в прокуратурі. Тут вже 2 роки розслідують справу щодо привласнення бюджетних грошей під час ремонту зливної каналізації. Слідчі стверджують, принаймні на 3 вулицях роботи виконані з порушеннями, через що збитки склали майже 900 тисяч гривень. Головні підозрювані – підрядник, постачальник та начальник міського управління зовнішньої інфраструктури. Не того діаметру були покладені труби, не було піщаної підстілки під цими трубами. Тобто роботи були виконані не в повному обсязі. Пред'явлена підозра кінцева вчинення кримінальних правопорушень в складі організованої злочинної групи. Усіх 3 прокуратура вимагала взяти під варту, а чиновника взагалі відсторонити від посади. Доброго дня. Ви каву п'єте? Начальник управління зовнішньої інфраструктури приймає нас у робочому кабінеті. Суд залишив Сергія Отрешка на посаді і призначив домашній арешт з 10 вечора до 7 ранку. Чиновник впевнений, провадження проти нього притягнуте за вуха. Яким чином вкрали, я таким зрозумів з підозри. Роботи виконані, каналізація працює та, по якій закидають розкрадання грошей. Тобто розбиратися вже будемо в суді. Колишній працівник водоканалу Сергій Панін – ще один обвинувачуваний. Він теж на волі, суд відпустив його під особисте зобов'язання. Показує одну з ділянок, де прокладали зливну мережу. Запевняє, калюжі тут стоять не через каналізацію, а через ями на дорозі.
Чоловік дивується, у справі він проходить як постачальник труб. Та за його словами, він лише консультував щодо розміщення мережі. Труби лежать пластикові, ПВХ, полівінілхлоридні, двослойні, гарантія на трубу 50 років. Можемо вкрити всі колодці, в принципі, і побачити, що лінія дійсно нова. Вкрали гроші на ремонті чи ні, повинні з'ясувати судді. На початку березня прокуратура має передати справу на їх розгляд. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. ЄС підпише угоду про безвізовий режим для Грузії 1 березня. Про це повідомив брюссельський кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Очікують, що Україна отримає безвіз ще до початку літа, а напередодні Київ став на крок ближчим до асоціації з ЄС. Нижня палата парламенту Нідерландів ратифікувала угоду і тепер за документ має проголосувати ще Верхня Сенат. Нідерланди були єдиною країною ЄС, яка виступала проти ратифікації угоди. У квітні на референдумі 60% нідерландців проголосували проти асоціації. Згодом умови угоди дещо змінили. Зокрема, прописали те, що документ не надає Україні статусу кандидата в ЄС. Ні тепер, ні в майбутньому. Не гарантує колективної безпеки і жодних фінансових зобов'язань. Активістка ФМН мало не зірвала прес-конференцію Марін Ле Пен. Кандидатка у президенти Франції від ультраправих саме розповідала про зовнішньополітичну програму, як раптом вибігла напівоголена дівчина. Вона кричала: «Марін прикидається феміністкою», і ці слова були намальовані у неї на спині і грудях. Охоронець схопив дівчину, коли та прямувала в бік кандидатки в президента. Проте самотужки приборкати норовливу активістку йому не вдалося, тож на допомогу прибігли ще двоє охоронців, і трьох вони винесли дівчину за. Потужний шторм ударив по Великій Британії. Швидкість вітру сягала 150 кілометрів за годину. Буревій буквально валив із ніг перехожих, виривав із корінням дерева та руйнував лінії електропередач. Від серйозних травм загинула одна жінка у місті Вулверхемптон. На неї впали уламки від будівельної конструкції. Ще кількох людей доправили до лікарні з переломами кінцівок. І через шторм тисячі мешканців у Північній Ірландії та на Півдній Шотландії досі сидять без світла. У Шотландії стихія принесла з собою ще й сніг. У Брюсселі через вітер закрили всі парки. Прогнозують, що пориви можуть сягати 100 кілометрів за годину. Гуляти парками за такої погоди вкрай небезпечно. Особливо там, де є старі дерева, наголосили у місцевій владі. Брюссель не вперше закриває парки у вітряну погоду. Я чув про вітер, тож і вдягнувся тепліше. По телевізору і радіо повідомили, що він буде потужним і може перерости у шторм. Парки у Брюсселі закривають часто, адже тут постійні вітри. Цього разу попередили ще й про сильні пориви. На Нідерландах через вітер аварійно сів літак в аеропорту Амстердама. Пасажирський лайнер британської компанії Flybe під час приземлення перехилило на бік. На відео видно, як один із пропелерів зачепив злітно-посадкову смугу, після чого літак викотився за її межі. Під час аварійної посадки ніхто не постраждав. Усіх 59 пасажирів доправили до термінала і пропускають, що інцидент стався через потужний вітер, проте перевіряють і версію технічної несправності. Спека в Австралії згубно вплинула на великий бар'єрний ріф. Вчені виявили нові ділянки, де він побілів. Коралі втрачають пігмент через високі температури води і гинуть. І нині в Австралії фіксують 47 градусів Цельсію в тіні, а в океані понад 30. За останній рік темпи вибілення рифу просто катастрофічні. Загинула майже чверть коралів. Океанологи кажуть, білий риф ще можна відновити, якщо це буде, якщо не буде глобального потепління. У Єрусалимі вперше відбувся День моди. На подіумі представили вбрання для тих, кому суворий дрес-код не дозволяє оголювати шию чи носити короткі спідниці. Як в Ізраїлі руйнували стереотипи та робили моду доступною для всіх. Дивіться про це далі у сюжеті. Стильно одягатися не завжди означає оголювати плечі чи коліна. Це довели дизайнери Ізраїлю. Уперше в історії в Єрусалимі відбувся так званий День скромної моди. Сукні, представлені на подіумі, не чорні і не довгі. Навпаки, яскраві і підкреслюють жіночність та скромність моделей. Ми вирішили влаштувати особливий день для релігійних жінок. Моделі носитимуть скромне вбрання, але на справжнісінькому модному шоу з червоною килимовою доріжкою і найкрасивішими сукнями в світі.
На подіумі свої колекції продемонстрували 20 ізраїльських дизайнерів. Вони поставили собі за мету зруйнувати стереотипи, нібито релігійні ізраїльтянки мусять носити лише довгі темні плаття простого крою. Моделі дефілювали не лише у звичайному щоденному вбранні, а й у вечірніх та весільних сукнях. Те, що жінка релігійна, не означає, що вона не мусить цікавитися модою. Ми виконуємо дуже розумну і важливу роботу, підлаштовуємо моду під певні релігійні канони. На показі зібралося безліч жінок, які через релігійні переконання досі не наважувалися носити одяг відомих дизайнерів. Кажуть, мода для них дуже важлива. Особливо вони зважають на сучасні тенденції тоді, коли збираються на побачення. Багато жінок часто дошивають чи навіть переробляють одяг відомих дизайнерів, щоб він більше пасував до жорсткого релігійного дрес-коду. Я думаю, що мода без перебільшення – надто важлива річ. Завдяки їй ми можемо вдягатися неоднаково і мати гарний вигляд. До того ж, це хороший спосіб самовираження. Дизайнери кажуть, релігійне середовище в Ізраїлі – це велика купівельна спроможність. І останнім часом ця сфера стала більш відкритою до нових тенденцій, в тому числі і модних. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». У мексиканському місті Веракрус стартував один із найбільших карнавалів цього року. Його відкрили виступами проти американського президента Дональда Трампа. На знак незгоди з його міграційною політикою люди спалили копію стіни, яку Трамп хоче встановити на кордоні США та Мексики. А в Лос-Анджелесі почався Оскарівський тиждень, час, коли місто готується до вручення найпрестижніших нагород у світі кінематографа. Передбачають, що цього року на вибір кіноакадеміків може неабияк вплинути велика політика. Більше знає наш колега Дмитро Анопченко. Щоб не відбувалося, а одна подія тут завжди за розкладом. Червоний килим мають привезти вчасно. Адже розстелити його – це ще півсправи. Потім аж до суботи доведеться приховувати щілини між рулонами, щоб ніхто із зіркових гостей часом не зачепився. Клопотів додає і погода. В прогнозі вітер та навіть дощі ймовірні. І актриси, і організатори схвильовані, як врятувати сукні та макіяж. Так, найбільш складна частина – матір природа та її примхи. Це завжди непередбачувано. Знаєте, ми ніколи не впевнені, що саме буде. Але цього разу вперше з'явився ще один фактор. Непевненості додає і політика. Оскар завжди був поза політикою. Втім, зараз виборча кампанія, яка розділила Америку, і кіноакторів теж розділила. І замість однієї зі знаменитих оскарівських вечірок, на яку записувались заздалегідь, буде демонстрація. Велике акторське агентство розсилає гостям та партнерам запрошення, але не на коктейль, як завжди, а на мітинг. Мовляв, антиміграційні укази Трампа і Голлівуду загрожують. Адже на «Фабриці мрій» завжди вистачало вихідців з інших країн. Тож просять кіношників цієї п'ятниці, замість того, щоб готуватися до церемонії, вийти на вулиці. Протестів вистачає і зараз. Це люди, у яких папери не в порядку. Мітингують, аби зірвати плани Білого Дому щодо масштабних депортацій. Вони відверто налякані ініціативами Дональда Трампа. Він безчесний, він вульгарний, він країну ділить. Більше нічого сказати. За всіма прогнозами, велика політика цього року може вплинути і на велике кіно. Адже багато хто з режисерів та акторів підтримував Клінтон. І ці протестні настрої і на вибір кіноакадеміків здатні вплинути. Але як все буде, точно дізнаємося лише за 3 дні. З Каліфорнії Дмитро Анопченко, Американське бюро телеканалу «Інтер». Восковий двійник Меріл Стріп з'явився в музеї Мадам Тюсо в Лос-Анджелесі. Фігура голівудської зірки постає в образі переможниці Оскара 2012 року. Тоді на врученні нагороди за найкращу жіночу роль вона була у золотавій сукні. Цього року Меріл Стріп номінована на Оскар уже в 20-те за роботу у фільмі «Флоренс Фостер Дженкінс». Якщо цього разу акторці пощастить, це вже буде її 4-й Оскар. Ну, а Дизней презентував сучасну історію «Красуні та чудовиська». Повнометражний фільм зняли за мотивами шалено популярного мультфільму 90-х. Максимально наближено до оригіналу, зі спецефектами, розкішними костюмами та сучасним гримом. Головну роль принцеси Бель виконала зірка Гаррі Поттера Емма Уотсон. На прем'єрі в Лондоні вона поділилася враженнями від зйомки. Моя героїня – незвичайна диснеївська принцеса. Я знайома з нею з дитинства, знаю всю історію її життя. І тепер змогла трохи додати до образу Бель, зокрема романтизму. Гадаю, вона стала глибшою.
І на цьому дякуємо вам за увагу. Наступний випуск ми готуємо на 17:40. Тож побачимося і вдалого вам дня.